Реформування медичної галузі вже не один день на устах українців. Такі події дещо насторожують наших громадян, тому кожен хоче знати, як надаватимуться послуги лікарів згідно нових норм. Цікавились реформуванням і представники громадських організацій на Надвірнянщині. У тому, що такі зміни на краще, переконаний головний лікар ЦРЛ Сергій Ємельянчук. За його словами, це зменшить навантаження на лікарів, а отже і покращить якість обслуговування. У процесі реформування значну роль відіграватиме первинна медична допомога. В процесі реформування пропонується зменшити навантаження на цього лікаря і закріпити за ним населення, наприклад, 1100 чоловік. Що таке 1100 чоловік? Якщо взяти рік і ти відвідав 3 людей в день, це за рік ти перехожуєш всіх. Так? Що таке 3 чоловік в день? Це в одну хату зайти. Скажіть мені, будь ласка, тоді такий показник, чому в нас, наприклад, запущені, люди не звертаються, мотивуючи тим чи іншим, якимось соціальним становищем, там, грошима, зайнятістю, будь-чи. Тепер, коли лікар, йому розв'язані руки, і він може прийти, чи може бути такий показник, що він не бачив доктора, а доктор його більше 3 років, більше 5 років? Думаю, що ні. Тоді реально з нього спитати. Чому на твоїй дільниці з тих, що чоловік, яких тобі довірили, за яких платять тобі заробітну плату, щоб ти їх дивився, обстежував, а не сидів і чекав, поки до тебе прийдуть? А можливо, я не хочу піти. Можливо, ви мені не довіряєте, як лікарю, як фахівцю. Нема проблем. Це ваше право. Ніхто не забороняє вам вільно вибирати того лікаря, якого ви хочете. Але подивитися вас я зобов'язаний. Первинну медичну допомогу надаватиме дільничий лікар. Він же має зорієнтувати пацієнта, куди звернутися далі. Медики побоюються, що частину їх можуть скоротити. Проте головний лікар ЦРЛ запевнив, що такого не буде, не будуть закриватися в районі ні ФАПи, ні амбулаторії. Медичну реформу підтримує і районна влада. Щоб люди дійсно не їздили в район і не робилося великих черг, і щоб лікарі могли собі також творчо попрацювати і вдосконалюватися навіть при самопідготовці, почитати якусь літературу і підготуватися. Тому і необхідно, і так працює весь світ. І це є, я не кажу, що це є ідеал. Ідеально було б, щоб у кожній сім'ї був сімейний лікар, ну, але це, скажімо, процедура платна по великому рахунку. А обговорювати цю тему і те, що вона актуальна, треба. І тому, щоб більш популярно пояснити нашим громадянам, щоб більш популярно зрозуміли люди, які мають, не є фахівцями в медичній галузі, і зрозуміли, що це таке є і що воно нам дасть, як воно буде називатися, неважливо. Чи буде позитив з цього? А для того, щоб відчути, чи буде позитив, ми не повинні чекати. Під час засідання громадської ради йшла мова і про завищені ціни в аптеках, про графік видачі ліків. В останньому питанні голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук зобов'язав першого заступника Володимира Калічка вияснити, цікавило присутніх і фінансування громадських рад району на 2014 рік. Ми завтра беремо цю програму з вами, наприклад, коли от подивимося цю програму, зберемо знову раду, опрацюємо цю програму, продивимося фінансування. Моє бачення, щоб ті кошти, які були закладені в бюджеті, вони відповідали законодавству, яке закликає владу забезпечити вас всім тим, що необхідно. Це перш за все офісними приміщеннями, які мають бути надані безкоштовно. І все-таки для такої невеликої життєдіяльності були також передбачені кошти. Тим більше, що наступний рік передбачений, він буде роком ветеранів. І я так думаю, ми спільно вже провели обстеження офісів, ми спільно сьогодні вже 2 дні працюємо на те, щоб дивимося, може десь є кращі приміщення, щоб вони були і теплі, і освітлені, і компактні, щоб на базі цього всього ще створити центр соціальної допомоги, щоб там можна було поставити і перукаря, можна було поставити і медичну сестру. Ну, одним словом, щоб люди, які туди приходять, відчували себе комфортно.